ж пропонується, ви вділите кошти, резервний фонд. Чого він складається? 50 тисяч генераторів для придбання генераторів Бухівської амбулаторії, для нашої Бухівської амбулаторії. 50 тисяч диспалерів для цього генератора. 50 тисяч медикаментів для невідкладної допомоги у разі звернення населення при ушкодженні. Пов'язаних з військовими діями. Так. Загальна вартість, загальна сума коштів 2 мільйони.